В українській економіці є дві чорні діри. Там, да? Це НАК «Нафтогаз», ну, глобальне НАК «Нафтогаз» і пенсійний фонд. А то все остальне маленькі дірочки, які дуже неплохо. Це головне те, що у нас створює головний дефіцит. Так? НАК «Нафтогаз» говорить, що начебто вирішено питання за рахунок тарифів. Так? Підвищили тарифи, начебто у нас вирішили, але при цьому фактично не зменшена корупція, не зменшилась. Крали, так і крадуть далі. Тільки тепер дефіцит покривається за рахунок субсидій. А субсидії звідки беруться? З тих людей, які сплачують рахунки. Там, да? Тим середній клас, який може це сплатити. Так? Тобто фактично нічого не змінилося. Так? І вони говорять, що начебто вирішили це питання. Є два питання. МВФ вимагає наступне. Він говорить, або ви менше крадете, або ви можете вирішити питання за рахунок зубожіння людей. Наші чиновники пішли по другому шляху. Ми вирішимо за рахунок зубожіння людей. Спасибо, очень доступно і понятно.